Здавалося, він зараз швидко заперечить, але він лишень сказав: «Це для мене надто мудровано. Мені цього не збагнути. Я про це не думаю». Він важко нахилився над кашкетом, який тримав перед себе задашок великим і вказівним пальцями пораненої руки. Я теж уклонився. Ми вклонялися водночас, вельми церемонно розшаркуючись один перед одним, а офіціант дивився на нас з критично, немов заплатив за виставу. «Ваш покірний слуга», – сказав француз. Ми попрощались. Скляні двері зачинилися за його огрядною спиною. Південний вітер підхопив його і погнав уперед. Француз тримався рукою за кашкет і напружував плечі, а поли шинелі били його по ногах. Я знову сів, самотній і знеохочений Джимовою справою. Якщо вас дивує, що більш як за 3 роки ця справа не втратила для мене своєї значущості, то знайте, Джима я бачив зовсім недавно. Я щойно повернувся із Самаранга, де взяв вантаж у Сідней. Нудна справа, яку ви, Черлі, назвали б однією з моїх вигідних операцій. Так от, у Самарангу я бачив Джима. На той час він за моєю рекомендацією служив у Де Джонга, морським клерком. Мій представник на морі називав його Де Джонг. Важко уявити життя непривабливіше, позбавлене навіть іскри романтики. З ним зрівняється хіба що робота страхового агента. Малий Боб Стентон Черлі знає його, спізнав її на власній шкурі. Той самий Стентон, який пізніше потонув, рятуючи дівчину під час аварії Сефори. Може, ви пам'ятаєте оте зіткнення кораблів одного туманного ранку біля іспанського берега? Всіх пасажирів устигли посадити в шлюпки, і вони вже відчалили, коли Боб знову підплив і видряпався на борт, щоб забрати ту дівчину. Як вона лишилася там, не збагнув. В кожному разі вона зовсім ошаліла від страху. Ніяк не хотіла кидати судно, чіплялася за поруччя. Зі шлюпок добре було видно їхню боротьбу. Сердечний Боб був найменший старший помічник у всьому торговельному флоті. А дівчина була 5 футів 10 дюймів на зріст і сильна, мов коняка. Отож він тягнув її, вона його. Бідолашна дівчина верещала без упину, а Боб кричав матросам своєї шлюпки триматися чим далі від судна. Один з матросів розповідав мені, стримуючи посмішку, викликану цим спогадом: точнісінько так, як ото неслухняне хлоп'я змагається з матір'ю. Той самий матрос розповідав: нарешті ми побачили, що містер Стентон відступився від дівчини, просто собі стоїть і стежить за нею. Він, мабуть, розраховував на те, що хвиля відірве пасажирку від поруччя і дасть можливість її врятувати. Ми не важились наблизитися до борту, а трохи згодом стареньке судно раптом пішло на дно. Похилилось на правий борт, і хлоп, дуже швидко його затягнуло. Так і не побачили, щоб хтось виплив, живий або мертвий. Недовге життя на березі горопашного Боба було, по-моєму, пов'язане з якимсь ускладненням у сердечних справах. Він сподівався, що назавжди покінчив з морем, і був певний, що йому випало найбільше щастя на землі. А тим часом усе скінчилося збиранням страхових внесків. Якийсь родич з Ліверпуля влаштував його на те місце. Боб часто розповідав нам про свій досвід страхагента. Він змушував нас сміятися до сліз і, неприховано тішачись справленим враженням, куценький, з бородою до пояса, схожий на гнома, казав, спинаючися навшпиньки: «Добре вам, хлопці, реготати, але за тиждень такої роботи моя безсмертна душа перетворилась на висушену горошину». Не знаю, як Джимова душа,
Я спостерігав, як він тягне свою нудну лямку, і мені здавалося, що це покарання за героїчні його марення, спокута за жадобу надсильної для нього слави. Надто подобалось йому уявляти себе чистокровним рисаком. І ось він, приречений тягти лямку без слави, ніби віслюк вуличного торговця. У нього це добре виходило. Замкнений у собі, похилена голова і ні слова нарікань. Все було б чудово, якби не бурхливі спалахи щоразу, коли виходила на яв історія з Патною. На жаль, цей скандал Східних морів ніяк не забувався, і я весь час відчував, що справа Джимова для мене ще не скінчилася. Французький лейтенант пішов, а я знову почав розмірковувати про Джима. Однак ці спогади не були пов'язані з нашою останньою зустрічю в прохолодній крамниці, де Джонга, де ми нещодавно поспіхом поручкалися. Я бачив його таким, як кілька років тому в останніх тьмяних спалахах свічки, коли ми сиділи в довгій галереї готелю «Малабар», а за його спиною чорніла холодна ніч. Меч правосуддя висів над його головою. Завтра, чи то пак сьогодні, бо вже було далеко за північ, коли ми попрощалися. Голова суду з мармуровим обличчям зійме страшну зброю і вдарить по його схиленій шиї. Наша нічна розмова нагадувала останню бесіду зі Стратенцем. Адже Джим, направду, був винен. Він винен, повторював я собі, винен. І все ж мені хотілося оберегти його від процедури формального покарання. Я не збираюся боронити свої моральні засади. Нічого морального не було в тому пориві, який спонукав мене викласти Джимові в усій примітивній простоті план втечі, придуманий Брайерлі. І рупії я для нього приготував. О, це тільки позичка, звісно, тільки позичка. А може знадобився б Джимові рекомендаційний лист до мого знайомого в Рангуні, що міг би надати йому роботу? Залюбки. В моїй кімнаті на другому поверсі є перо, чорнило, папір. Щойно я це сказав, як мені занетерпеливилось написати листа. День, місяць, рік. 2:30 ранку. В ім'я давньої дружби прошу тебе надати якусь роботу містерові Джеймсові такому-то. І таке інше, і таке інше. Я навіть радий був писати про нього в такому тоні. Якщо Джим і не здобув моєї симпатії, то досяг більшого. Проник до самих витоків цього почуття, торкнувся таємних струн мого егоїзму. Я нічого від вас не приховую, інакше здавався б вам надто вже незрозумілим. А по-друге, завтра ви ж забудете про мою щирість, як забули про інші уроки минулого. В цій справі, кажучи по-простому і ясно, я був людиною без ганджу. Але витончена неморальність моїх намірів програвала перед моральною простодушністю злочинця. Безсумнівно, він також був себелюб, проте його себелюбство мало благородніші витоки і вищу мету. Я збагнув. Джим будь-що прагне відбути процедуру покари, і я відчув, що в цій суперечці його молодість буде мені грізним супротивником. Він і досі вірив у те, в чому я давно розчарувався. Було щось невимовно прекрасне в шаленстві його невисловленої напевної надії. «Тікати? Це виключено», – сказав він, тріпнувши головою. «Я роблю вам ділову пропозицію і не чекаю ніякої вдячності», – мовив я. «Ви повернете мені гроші в слушний час і…» «О, ви таки ласкаві», – промимрив він, не підводячи очей. Я уважно приглядався до нього. Майбутнє, напевно, видавалося йому безнадійним, але він не вагався, ніби з серцем у нього і справді все було гаразд. «По-моєму, – зауважив я, – ця злощасна історія і так досить прикра для вас». «Так-так», – прошепотів він, утупившись у підлогу. Серце моє розривалося від співчуття. Я бачив пушок на його щоці і теплу барву рум'янця під чистою шкірою. «Але, – сказав я, – не збагну, яку користь ви матимете, бабраючись у болоті?» «Користь! – прошепотів він, немов пробуджуючись від сну. «Будь я проклятий, якщо розумію! – вигукнув я. Я намагався пояснити вам,
«У чим тут річ?» – мовив він повільно, ніби розмірковуючи над чимось, на що немає відповіді. «Кінець з кінцем – то мій клопіт». Я раптом виявив, що втратив усю певність у собі, а він забурмотів. «Втекли, втекли до шпиталю. Жоден з них не наважився глянути правді в вічі. Що ж вони за...» Він помало ворухнув рукою, показуючи своє презирство. «Але я повинен це витримати, не відступити, а то я не відступлю». Джим умовк. Виглядав він так, наче його переслідували примари. На його очужілому обличчі відбивалися по черзі зневага, відчай, рішучість, неначе в магічному дзеркалі і низка неземних образів. Він жив оточений облудними привидами, суворими тінями. «Пусте, мій друже», – почав я. Він нетерпляче ворухнувся. «Ви, здається, не розумієте», – сказав він різко і пильно подивився на мене. «Хоч я і стрибнув, та я не втечу». «Я не хотів вас образити», – відповів я і додав необережно. «Часом люди кращі за вас вважали за доцільне тікати». Він почервонів, а я знітився і мало не прокурив. «Мабуть, з вас досить», – сказав він грубувато, озираючись у пошуках свого капелюха. «І сказати по правді, з мене також». «От тобі й маєш», – Джим відхилив рятівну пропозицію. Відштовхнув руку допомоги. Тепер він хотів піти геть, а ніч за балюстрадою, здавалося, спокійно чекала на нього, як на свою довгоочікувану здобич. Я почув його голос. «Ось де він». Він знайшов свого капелюха, кілька секунд ми стояли, не знаючи, що сказати. «Що ви робитимете після...» «Після...» – спитав я тихо. «Десь, напевніш, заберуся звідси під три чорти», – похмуро буркнув він. Я вже трохи оговтався і вирішив не брати на поважне його слів. «Запам'ятайте, будь ласка», – сказав я, – «що мені хотілося б побачити вас знову до вашого від'їзду. Не бачу, що могло б вам завадити. Ця чортова справа не зробить мене невидимцем», мовив він гірко, на превеликий жаль. А потім, коли ми вже прощалися, він підніс мені, можна сказати, сюрприз. Став щось безладно белькотіти, а його рухи зраджували гнітючу непевність. «Прости йому, Господи, і мені». Він вбив у свою голову фантазера, що я, мабуть, не зможу потиснути йому руку. Це було нестерпно. Здається, я раптом закричав на нього, як кричать на того, хто на ваших очах збирається стрибнути зі скелі в безодню. Пригадую наші гострі голоси, нещасний усміх на його обличчі, гарячковий міцний потиск руки, нервовий сміх. Свічка з шипінням погасла. Все скінчилося нарешті. Тільки знизу, з темряви, до мене долинув приглушений стогін. Джим пішов собі. Ніч поглинула його. Я чув, як хрипіла жорства під його ногами. Вій біг. Біг щодуху. Хоча йому нікуди було податись. А йому ж ще не виповнилося і 24 років. Розділ 14. Спав я мало, нашвидкоруч проковтнув сніданок і після недовгих вагань відмовився від ранкових відвідин свого судна. Це була справжня необачність, бо мій старший помічник, під усіма поглядами мужня людина, часто ставав жертвою своєї похмурої уяви. Якщо він вчасно не отримував листа від своєї дружини, то просто несамовитів від гніву та ревнощів. Занедбував роботу, сварився з матросами і плакав у своїй каюті, або так лютився, що міг довести команду до бунту. Все те завжди здавалося мені незрозумілим. Вони були одружені 13 років. Якось я мигцем бачив її, і, щиро кажучи, не міг уявити, як можна впадати в гріх
підозрюючи таку непривабливу особу. Не знаю, може краще було б поділитися своїми міркуваннями з бідолашним Селвіном. Він би влаштував собі невеличке пекло на землі. Я теж через нього страждав. Проте якась фальшива делікатність утримувала мене від відвертості. Подружні стосунки моряків – то цікава тема, і я міг би навести вам різні приклади. Однак зараз не місце і не час для цього. Мова мовиться про Джима, який був неодружений. Якщо його вразливе сумління чи гордість, якщо всі оті чудернацькі примари і суворе привиддя, згубні супутники його юності не дозволяли йому втекти від плахи, то я, а мене, звісно, важко запідозрити в таких химерах, відчував непереборний потяг піти й подивитися, як котитиметься його голова. Я попрямував у суд. І зовсім не для того, щоб мене щось вразило чи збагатило новими відомостями, зацікавило чи налякало. Поки людина живе, час від часу відчувати страх не зашкодить. Проте й гадки не мав, що буду аж так пригнічений. Гіркота його покари втілювалась у самій атмосфері, холодній, буденній. Справжній сенс злочину в порушенні тієї віри, яку сповідає людство. Із цього погляду Джим був неабияким злочинцем, але покарання виявилося просто жалюгідним. Не було ні високого ешафота, ні ясно-червоного сукна. Чи мали ясно-червоне сукно на Тауер-Хілл? Повинні б мати. Ані перестрашеної юрби, враженої його злочином і зворушеної до сліз його долею. Кара, що впала на Джима, нічим не нагадувала похмурого судочинства. Я прошкував до суду і бачив яскраве сонячне світло, надто різке, щоб дарувати відраду і сумир. На вулицях було повнісінько барвистих плян, як у зіпсутому калейдоскопі. Жовтих, зелених, блакитних, сліпучо-білих. Тут шоколадне оголене плече, там червоний фургон, запряжений волом, чи темноголовий загін тубільної піхоти у запелюжених черевиках. Полісмен-тубілець у тісній темній уніформі, підперезаний шкіряним паском, подивився на мене своїми східними тужними очима, ніби в його мандрівна душа невимовно страждала від своєї непередбаченої, як воно пак називається, аватари, втілення. В тіні самотного дерева на подвір'ї суду селяни, викликані в справі про напад, сиділи мальовничою групою, скидаючись на хромолітографію табору в книжці про подорож на схід. Бракувало лише неодмінних струминок диму на передньому плані та в'ючних тварин на лучці. Позаду зіймалася глуха жовта стіна, відбиваючи сонячне світло. Зала суду була темна і видавалася просторішою, як звичайно. Високо під стелею в тьмяному світлі хиталися кахлярі. Де-не-де між рядами порожніх лавок траплялася постать загорненої в тканини людини, нерухомої в цих голих стінах, наче поглинутої благочестивими роздумами. Позивач той, кого побили, опасистий, шоколадного кольору, з поголеною головою і голим гладким плечем, з оранжевим значком касти над переніссям, сидів пихатий і незворушний, тільки очі його блискали в напівтемряві та ніздрі шалено роздувалися. Брайерлі впав на стілець, вигляд він мав виснажений, ніби цілу ніч пробігав на корді. Побожний шкіпер вітрильника був схвильований і ніяково совався на місці, наче гамуючи бажання встати і палко закликати нас до молитви і каяття. Обличчя голови, надзвичайно бліде під ретельно зачесаним волоссям, нагадувало обличчя безнадійного хворого, якого вмили, причесали і всадовили на ліжку. Він відсунув вазу з квітами, ліловий букет, а над ним кілька довгих стеблин з рожевими квітками. І, схопивши обіруч аркуш голубого паперу, перебіг його очима і став читати вголос рівно, чітко і байдуже. «Богом присягаюся, попри всі мої нерозумні марення про ешафот та стяті голови, запевняю вас, це було значно гірше, ніж кара на горло. Гнітюче відчуття невідворотності висіло в повітрі.
не пом'якшене надією на відпочинок та спокій, що несе з собою удар сокири. В цій процедурі була холодна мстивість смертного вироку і жорстокі засудження на вигнання. Отак я сприймав її того ранку, і навіть тепер можу почасти виправдати моє загострене ставлення до цього загалом ординарного випадку. Можете уявити, як глибоко я переживав усе під той час. Може, саме тому не міг змиритися з неминучим кінцем. Ця справа не полишала мене. Я вічно прагнув почути чужу думку про неї. Наче судочинство ще тривало, і на нього могли вплинути судження інших людей, ба навіть іноземців. Так-так, цього француза, наприклад. Присуд його народу він оголосив холодними чіткими словами, які могла б вимовити машина, якби вміла розмовляти. Обличчя судді було до половини затулене аркушем, чоло біліло, мов алебастер. Суд розглядав кілька питань. Перше. Чи був корабель придатний для далекої пловби? Суд вирішив, що ні. Друге. Чи до моменту аварії судном керували як належить? На це відповіли «так, Бог знає чому». А потім заявили, що жодне свідчення так і не кинуло світла на причину нещасливого випадку. Либонь зіткнулися з плавучими рештками розбитого судна. Пригадую, приблизно в той час пропав безвісти норвезький барк з вантажем деревини. У шквал судна легко могло перевернутися і так плавати багато місяців. Подоба морського злого духа, що в темряві потай знищує судна. Такі мандрівні трупи часто густо зустрічаються в Північній Атлантиці, що її навідують усілякі морські жахіття, тумани, айсберги, мертві кораблі, які несуть біду, затяжні грізні бурі, що впиваються в корабель, наче вампіри, поки не висмокчуть із команди всю силу, стійкість, ба навіть надію, і людина не відчує себе вичавленою, як цитрина. Але в східних морях подібні випадки – рідкість. Можливо, зловороже проведіння зумисне все підстроїло. Історія ця видавалася безглуздою, хіба що Фатум заповзявся вбити кочегара і накликати на Джима нещастя гірше від смерті. Ці міркування відвернули мою увагу. Якийсь час я сприймав голос судді лише як порожній звук, аж ось почали вирізнятися слова. «Знехтували своїм прямим обов'язком», – мовив він. Наступне речення пройшло повз мою увагу, а тоді я почув знову. «Покинули в момент небезпеки довірених їм людей та майно», – безбарний голос умовк. Очі з-під білого чола глипнули за аркуша. Я мерщій пошукав очима Джима, ніби боявся, що той… Густав Такийто, шкіпер, німець за походженням, Джеймс Такийто, штурман, свідоцтва скасовані. Запала тиша. Голова відклав папір, сперся боком об бельце крісла і недбало розмовляв із Брайерлі. Люди рушили до виходу, я за ними. В галереї я спинився, і коли Джим проходив повз мене, схопив його за руку і затримав. Від його погляду я знітився, ніби був відповідальний за його недолю. Він дивився так, немов би я уособлював зло. «Все скінчено», – ледь спромігся я вимовити. «Так», – відповів він якимось не своїм голосом, – «і нехай зараз жодна жива душа…» Джим вивільнив руку і пішов геть. Я дивився йому в спину. Він посувався досить повільно, широко розставляючи ноги, немов йому важко було йти рівно. Перш ніж я згубив його з очей, мені здалося, ніби він заточився. «Людина за бортом!» – почувся низький голос позаду. Обернувшись, я побачив моряка, з яким був трохи знайомий – Честера із Західної Австралії. Він також дивився вслід Джимові.
Честер мав широченні груди, грубе виголене обличчя, барви червоного дерева і підстрижені жмутки густих, щетинистих, сталево-сірих вусів. Він був шукач перлин, крамар і, здається, китобій. Словом, перепробував усі можливі на морі заняття, крім піратства. Тихий океан від півночі до півдня був йому замисливський терен. А тепер він хотів купити якесь дешеве судно. Нещодавно десь йому вдалося відкрити цілий острів з покладами Гуано. Але підступи до нього були небезпечні, а якірна стоянка не викликала, м'яко кажучи, великої довіри. «Та це ж золоте дно!» – вигукував він. «Якраз посеред рифів Уолпол. Там бувають і буревії. Але все одно справа першорядна. Золоте дно навіть краще. Та ніхто з цих безголових не тями цього. Я не можу знайти ні шкіпера, ні судновласника для подорожі на острів. Отож я й вирішив сам транспортувати свій товар. Ось для чого йому потрібне було судно. Я знав, що він завзято торгувався з однією парською фірмою, щоб купити стару руїну в 90 кінських сил. Кілька разів ми зустрічались і балакали. Він дивився досвідченим оком вслід Джимові. «Бере близько до серця?» – презирливо спитав він. «Ще й як?» – відказав я. «Ну, все це не варте виїденого яйця», – прорік Честер. «Через що такий галас? Через той шматок ослячої шкіри? Кар'єра людини не залежить від якогось там свідоцтва. Треба дивитися на речі тверезо. А не можеш, то краще піддайся одразу, бо на цім світі і так ніколи нічого не доскочиш. Подивіться на мене. Я взяв собі за правило ніколи нічого не брати до серця. А тож, – сказав я, – ви дивитесь на речі тверезо. Хочу оце зустрітися з моїм напарником. Ось-ось уже має з'явитися. Знаєте мого напарника, старого Робінсона? Так, той самий Робінсон. Знаменитий Робінсон. Що свого часу провіз контрабандою більше опію і вполював більше котиків, ніж будь-хто з теперішніх молодих сміливців. Подейкують, ніби він брав на абордаж шхуни, що ловлять котиків біля берегів Аляски, нападав на них у такому туманищі, що тільки Всевишній міг відрізнити одну людину від іншої. Бандит Робінсон. Саме він. Ми з ним разом займаємося справою з Гуано. Для нього це найкращий шанс у житті. Він зашепотів мені просто в вухо. Людожер? Йому приліпили це прізвисько багато років тому. Пригадуєте ту історію? Аварія біля західного берега острова Стюарт. Семеро вибралися на берег і не помирилися між собою. В декого така вже вредна вдача, не вміють долати труднощів. Не дивляться на життя реально, мій хлопче. І чим це закінчується? Неприємності, суцільні неприємності, а той удар по голові. І це їм лише на користь. Для декого ліпше бути мертвим. Як розповідають, шлюпка з королівського судна «Росомаха» знайшла його на березі. Він стояв навколішки, голий-голісінький, і співав якийсь псалом. Трусив дрібний сніжок. Коли шлюпка була на відстані весла від берега, він зірвався і втік. Цілу годину вони ганялися за ним по скелях, аж поки один матрос не поцілив йому каменем у голову і не збив його з ніг. Чи він був сам на острові? Звичайно. Та як і в тій історії зі шхунами, лише Всевишній відає, як воно було там насправді. На шлюпці не завдавали собі клопоту надто ретельними дослідженнями. Його загорнули в брезент і мерщій відпливли, бо насувалася ніч, погода псувалась. За 3 тижні Робінсон цілком оклигав. Скандал з цього приводу ніяк його не зачепив. Він тільки стипив зуби, а там нехай собі галасують. Хіба не досить того, що він втратив судно і все, що мав, аби не зважати на лайку, якою його частували? Така людина мені підходить. Він підніс руку і помахав комусь на вулиці.
У нього є трохи грошей, отож я взяв його в пай. І якщо вже ділитись з кимось, то нехай це буде Робінсон. Я лишив його в готелі, а сам пішов до суду, бо мені дещо спало на думку. О, доброго ранку, капітане Робінсон. Мій приятель, капітан Робінсон. Хирлявий дідок у костюмі з білого тику, в тропічному шоломі на голові, що трусилася від старості, потрюхикав через вулицю і прилучився до нас. Він стояв, спираючись обіруч за держак парасоля. Біла борода з жовтими пасмугами звисала аж до пояса. Він ошелешено блимав на мене з-під зморшкуватих повік. «Добрий день, добрий день!» – чемно пропищав він і заточився. «Трохи недочуває», – кинув мені Честер. «Невже витягли його за 6000 миль, щоб запопасти дешевий пароплав?» – спитав я. «Досить мені кивнути пальцем, і він двічі об'їде навколо світу», – палко вигукнув Честер. «Пароплав порятує нас, мій друже. Не моя провина, що всі шкіпери та судновласники в цій богом забутій Австралазії неприторені дурні. Якось я 3 години мовляв одного типа в Окленді. «Пошліть судно», – кажу. «Я вам задурно віддам половину першого вантажу, аби тільки закрутити діло». А він мені: «Та ні за що в світі». Достоменний осел, я мало не ставав перед ним навколішки. «Погляньте на це діло тверезо», – правив я своєї. «Дідько з ними, з тими скелями та буревіями. Подивіться на все, як воно є. Основне – гуано. Запевняю вас, у Куїнсленді власники цукрових плантацій будуть за нього битися. Просто на набережжі». «Та що вдієш із таким дурним?» «Це один з ваших милих жартів, Честере». «Жартів. Я ледве не плакав. Спитайте капітана Робінсона». «І був ще один судновласник у Велінгтоні. Товстун у білій камізельці. У мене зараз пильні справи. На все добре», – сказав він. Мені кортіло схопити його і пожбурити у вікно контори. Але я стримався. Я був смиренний, як священник. «Подумайте», – мовляв я його, – «гарненько подумайте. Завтра я заскочу». Він пробурмотів, що, мовляв, завтра його цілий день не буде. На сходах я з пересердя ладен був битися головою об стіну. Ось капітан Робінсон не дасть брехати. Жахливо було думати, що таке чудове гуано пропадає під сонцем, цукрова тростина вигналася б від нього до неба. То був би справжній розквіт Куїнсленду. Справжній розквіт. А в Брізбені, де я вирішив спробувати востаннє, мене оголосили несповна розуму. Ідіоти. Мені стрілася лише одна розумна людина – візник, з яким я їздив по місту. «Гей, капітане Робінсон, пригадуєте, я вам розповідав про візника в Брізбені? Навдововижу тямущий хлопець, вмить міг розшолопати що й до чого. Приємно було з ним погомоніти. Якось надвечір після невдалого дня мені стало так кепсько, що я сказав: «Мушу напитися, а то здурію». «Я з вами», – каже він, – «уперед». Не знаю, що я робив би без нього. «Гей, капітане Робінсон». Він штрикнув свого товариша під ребро. «Хі-хі-хі», – захихотів дідок, безтямно дивлячись уздовж вулиці. Відтак непевно зиркнув на мене сумними каламутними зіньками. Чи й варто казати, що кілька разів я намагався втекти, однак Честер щоразу утримував мене, міцно хапаючи за мундир. «Одну хвилинку, у мене є одна думка». «Яка ще в біса думка?» – не витримав я нарешті. «Якщо ви гадаєте, що я пристану до вас...» «Ні, ні, мій хлопче, вже пізно. У нас є пароплав». «У вас є бліда подоба пароплава», – сказав я. «Для початку і це непогано. Ми люди не горді». «Чи не так, капітане Робінсон?» «Так, так, так», – не підводячи очей, прокаркав старий, і голова його ще дужче затрусилася. «З усього видно, ви знаєте цього хлопця», – сказав Честер, киваючи в той бік, куди пішов Джим. «Вчора він вечеряв з вами в Малабарі, так мені казали». Я відповів, що це правда. Честер зауважив, що й сам
не від того, щоб пожити в розкошах, та зараз мусить лічити кожне пенні. Справа вимагає затрат. Чи не так, капітане Робінсон? Він розправив плечі і пригладив вуса, а славетний Робінсон закашлявся і так учепився в ручку парасольки, ніби боявся, що зараз звалиться додолу і перетвориться на купу старих кісток. «Річ у тім, що всі гроші в старого», – зашепотів Честер довірливо. «Я все розтринькав, силкуючись налагодити це кляте діло. Та почекаємо трохи. Прийде і наш час». Він здивувався, помітивши мою нетерплячку, і вигукнув. «Хай йому аби що. Я розповідаю вам про нечуваний бізнес. Бізнес над бізнесами, а ви...» «У мене ділова зустріч», – лагідно пояснив я. «То що?» – спитав він з непідробним подивом. «Чи ж не можна відкласти?» «Що я й роблю?» – зауважив я. «Краще скажіть, що у вас до мене?» Він рвучко підвів голову. «Мені потрібен цей хлопець. Не розумію». «З нього пуття мало, чи не так?» – уривчасто спитав Честер. «Не знаю, що ви маєте на увазі», – відповів я. «Але ж ви самі казали, що він бере ту справу близько до серця», – доводив Честер. «На мою думку, хлопець, який саме зараз я шукаю людину і можу йому дещо запропонувати. Я дам йому роботу на моєму острові». Він значуще хитнув головою. «Я збираюся поселити там 40 кулії. О, в мене все буде як слід. Дерев'яний сарай, дах із рифленої бляхи. Я знаю одного хлопця в Хобарті, який почекає півроку, поки я сплачу за матеріал. Слово честі. А ще водопостачання. Треба буде побігати і вициганити у декого штук 6 старих залізних резервуарів. Збирати дощівку. Ну як? Хай же той хлопець береться до діла. Я його настановлю старшим наглядачем над кулі. Непогана думка, га? Що ви скажете? Але ж на Уолполі цілі роки не буває дощу, згадав я, надто вражений, щоб сміятися. Він прикусив губу. Гет, пусте. Я щось для них придумаю. Або ж буду постачати воду. До дідька. Річ не в тім. Я промовчав. Мені враз уявився Джим посеред залитого сонцем скелястого острова по коліна Гуано. Звідусіль линуть крики морських птахів. Над головою сліпуча сонячна куля. Куди не кинь безмежне небо і безмежний мерехтливий океан. Найзаклятішому ворогові не порадив би, почав я. Який вас геть укусив, вигукнув Честер. Я дав би йому добру платню. А робота, не бий лежачого. Ходи собі з 2 шестизарядними револьверами. Боятися витівок тих 40 кулі нічого. Адже в нього 2 револьвери, і він єдиний озброєний чоловік на острові. Допоможіть мені його вмовити. Ні. «Хлопець ні на що не здатен», – голос розмірковував Честер. «А мені він би згодився. Коли б ви тільки могли тверезо дивитися на речі, то збагнули б, що справа з Гуано якраз для нього. Найкраща, найпрекрасніша можливість». Він аж притупнув ногою і криво усміхнувся. «Я гарантую, що острів не потоне. А для нього це, здається, важливо». «На все добре», – відрізав я. Честер подивився на мене, як на заплішеного дурня. «Рушаємо, капітане Робінсон», – загорлав він зненацька, прямо у вухо старому. «Ці хлопці парси чекають нас, щоб укласти угоду». Він міцно схопив свого товариша під руку, обернув його кругом і стрельнув на мене оком через плече. «Я хотів зробити йому послугу», – промовив він з таким виглядом і таким тоном, аж я спалахнув. «Не дякую вам від його імені», – кину я. «О, у вас страшенно гострий язик, а так ви не відрізняєтеся від решти.
витаєте в хмарах. Побачимо, що ви для нього зробите. А я й не кажу, що хочу для нього щось зробити. Он як? Просичав він, сиві вуса його сердито настовбурчились, знаменитий Робінсон обік нього стояв до мене спиною, спираючись на парасоля, спокійний і нерухомий, мов виснажена стара шкапа. «Я не знайшов острова з Гуано», – зауважив я. «Та ви б його не побачили, хоч би вас підвели до нього за руку», – швидко відповів Честер. «На цьому світі треба навчитись бачити, а потім уже діяти». «Бачити наскрізь і край. І змусити інших бачити», – не витримав я і глянув на зігнуту спину старого. Честер накинувся на мене. «Очі в нього непогані, не клопотіться. Він не якийсь там шмаркач». «Певно, що ні», – сказав я. «Ходімо, капітане Робінсон», – закричав він з грубуватою поштивістю. Бандит Робінсон слухняно підстрибнув. Примарне судно чекало на них. І багатство на тому благословенному острові. Цікава парочка аргонавтів. Честер ступав з проквола з виглядом переможця, показний, величний. А Робінсон довготелесий, змарнілий, зігнутий, вчепився за його руку і відчайдушно поквапливо перебирав тонкими ногами. Розділ 15. Я не кинувся шукати Джима тільки через те, що в мене справді була ділова зустріч. А потім у конторі мого агента до мене причепився знайомий хлопець. Він щойно повернувся з Мадагаскару і планував одне вигідне дільце, пов'язане з худобою, набоями та принцем Равонало. Проте стрижнем усієї історії була тупість якогось адмірала, адмірала П'єра, якщо не помиляюся. Все крутилося довкола цього, і хлопець не міг знайти досить переконливих слів, щоб висловити свою віру в те, яка це блискуча справа. А в нього були виболошені риб'ячі очі і гудзуватий лоб. Він раз у раз повторював своє улюблене «Мій девіз – мінімум ризику і максимум зиску». А що? У мене від нього заболіла голова. Він зіпсував мені сніданок. Але витягнув з мене все, що міг. Вирвавшись нарешті від нього, я негайно подався до моря. Джима я угледів на набережжі. Він стояв, перехилившись через парапет. Три човнярі-тубільці голосно сперечалися біля нього за 5 ан. Він не почув, як я підійшов, але від легкого доторку мого пальця різко обернувся, ніби той приторк обпік його. «Стою собі, дивлюся», – пробелькотів він. Не пригадую, що я сказав, у кожному разі він легко згодився піти зі мною в готель. Він йшов за мною, поступливо, як дитина, слухняно, наче очікував, що я прийду і заберу його. Чи варто було дивуватися такій згідливості? На всій земній кулі, яка видається кому величезною, а кому меншою від гречишного зерняти, не було місця, де він міг би, як би це сказати, заховатися. Саме так. Заховатися, побути наодинці зі своєю самотою. Джим ступав поруч спокійнісінький, поглядав на всі біч. Однак хто зна, чи бачив він хоча б щось і чи помічав мене, бо якби я не повертав його ліворуч або не підштовхував праворуч, він, мабуть, ішов би, куди очі світять. Я привів його до себе в кімнату, а сам одразу ж заходився писати листа. То був єдиний куточок у світі, окрім хіба рифу Уолпол, який був далеко, де Джим міг би поміркувати в самотині, відгороджений від усього світу. Клята пригода, як він висловився, не зробила його невидимим, але я поводився так, ніби не помічав його. Вмостившись на стільці, я схилився над письмовим столом. Я сидів схвильований, але непорушний. Лише моя рука водила пером по паперу. Кімната була вбого умебльована. Ви, певно, бачили такі спальні. Всяке таке ліжко на 4 ніжках під москітною сіткою. Кілька стільців, стіл, за яким я писав. Скляні двері виходили на верхню веранду. Джим стояв до неї обличчям, невимовно страждаючи. Спали сутінки. Я запалив свічку, намагаючись не робити зайвих рухів, і так обережно, ніби чинив щось злочинне.
Так він переживав тяжкі хвилини, і я також. Я писав і писав, заповнив усі прогалини в моєму листуванні, а тоді взявся писати людям, які не чекали від мене листів, заповнених пустопорожньою балаканиною. Часом я крадькома кидав погляд на Джима. Він неначе закляк на місці, лише спина й плечі його судомно посіпувались. Він боровся, боровся, щоб просто могти дихати. Величезні тіні, які рівне полум'я свічки відкидало в один бік, немов були наділені похмурою свідомістю. Нерухомі меблі, я нишком косився на них, мов би дослухалися до чогось. Поки я завзято мережив папір, мені почало щось вижатися. Коли на мить моє перо спинялося, в кімнаті западала мертва тиша. А проте я відчував глибоке сум'яття і хаос у голові. Як буває, коли у вуха вдаряє шалений грізний гуркіт, наприклад, при сильному штормі на морі. Дехто з вас, мабуть, переживав ту мішанину тривоги, відчаю та роздратування, до якої долучається особливого роду страх. Почуття не вельми приємне, але таке, що надає особливої ціни людській витривалості. Я не бачу заслуги в тому, що витримав напругу почуттів Джима. Я міг відвернути свою увагу, пишучи листи. При потребі я ладен був писати навіть незнайомим. Зненацька, коли я дістав чистий аркуш, почувся тихий звук. Перший, що долинув до мене, відколи ми замкнулись у тихій темрявій кімнаті. Я сидів з похиленою головою, з пером у руці. Тим, хто часував біля ліжка хворого, знайомі подібні звуки, що добуваються в нічній тиші із змученого тіла, сповіченої душі. Джим штовхнув скляні двері з такою силою, аж скло задзвеніло. Він вийшов на веранду, а я затамував подих, нашорошив вуха, не знати чого ждучи. Він таки надто перейнявся пустою формальністю, як на суворого Честера, негідною уваги людини, що мислить тверезо. Пуста формальність, шматок пергаменту. От недосяжні поклади гуано – це інша річ. Чиє ж би серце витримало? Слабкий гомін голосів упереміж із брязкотом срібла та скла долинав знизу, з їдальні. Тьмяне світло моєї свічки падало у відчинені двері на його спину. Далі була непроглядна темрява. Джим стояв на межі неосяжного моруку, ніби самотня постать на березі похмурого безнадійного океану. Напевно, був там і риф Уолпол, плямка в темній пусті, соломинка для потопаючого. Я подумав співчутливо. Добре, що рідні Джима не бачать оце його. Мені і то було тяжко. Його спина вже більше не здригалася. Він стояв прямий, як стріла, нерухомий у темряві. І значення цієї нерухомості впало на спід моєї душі, як свинець у воду. Мені стало так кепсько, аж на секунду я палко побажав, щоб мені залишився тільки один вихід – оплатити його похорон. Правосуддя вже поставило на цьому хрест. Поховання його було б такою легкою послугою. Воно б так відповідало житейській мудрості, яка усуває всяке нагадування про нашу нерозважливість, слабкість, смертність, все, що підточує сили, спогади про наші невдачі, вічне почуття тривоги, тіла померлих друзів. Напевне, Джим таки надто близько брав усе до серця, а в такому разі пропозиція Честера. Я взяв чистий аркуш і рішуче заходився писати. Лише я один стояв між Джимом і темним океаном. На мені лежала відповідальність. Якщо я озвуся,
Чи не стрибне цей застиглий від горя юнак у морок, щоб ухопитися за соломинку? Як часом важко порушити тишу. Вимовлене слово має якусь магічну силу. А чом би і ні, хай йому грець. Ставив собі б це запитання, не перестаючи писати. Зненацька на чистому аркуші під кінчиком пера стали чітко вирізнятися дві постаті – Честера та його давнього товариша. Я стежив за ними якийсь час. Ні, надто вони були примарні та дивакуваті, що... Розділ 16. Надходив час, коли я побачу Джима, оточену любов'ю, довірою, подивом, коли навколо його імені творитиметься легенда, наділяючи його силою і відвагою, наче він народжений був героєм. Це правда, запевняю вас. Джим умів легко втілювати в зримі образи свої прагнення та мрії. Без цієї здатності земля не знала б ані коханців, ні шукачів пригод. Він здобув у пралісах гучну славу і ідилічне щастя. І його це задовольняло. Як іншого задовольняє слава та аркадійське щастя серед міських вулиць. Щастя. Щастя? Як би це сказати? Ми п'ємо його із золотої чаші на всіх широтах. Але його смак – то наша справа, винятково наша. І ступінь оп'яніння, що його дарує нам щастя, залежить від нас. Джим був з тих людей, які п'ють великими ковтками. Коли я його зустрів, він був, якщо не сп'янілий, то в кожному разі збуджений чудодійним еліксиром. Не одразу здобув він цей еліксир. Як ви знаєте, Джим пройшов крізь період випробувань серед отих пекельних суднових постачальників. Він багато вистраждав у той час, а я потерпав за свою віру в нього або що. Не скажу, що я за нього цілком спокійний і тепер, коли він постав переді мною у всьому блиску слави. Таким я бачив його востаннє. Вигляд переможця і водночас цілковита співзвучність з довкіллям, життям лісів та життям людей. Визнаю, це справило на мене враження, проте додам, що не таке то вже й тривке. Джима захищало від люддя. Він був там єдиний зі свого найвищого людського поріддя і жив у щільному зв'язку з природою, для якої цього досить, щоб зберігати вірність своїм улюбленцям. Але образ його щастя якось розпливається перед моїм внутрішнім зором. Я завжди пам'ятатиму його таким, яким бачив у відчиненій двері на веранді, коли він карався, може, надто тяжко, прикрими наслідками своєї помилки. Приємно, звісно, що завдяки моїм зусиллям він здобув певний успіх, ба навіть славу. Та часом мені здається, що для спокою моєї душі було б ліпше, якби я не став між ним і благородною пропозицією Честера. Цікаво, у що обернула б нестримна Джимова уява острівець Уолпол, богом забуту крихту суходолу на морській гладіні? Навряд чи я коли-небудь задовольнив би свою цікавість. Бо треба сказати, що Честер, зайшовши в один австралійський порт полагодити свій морський релікт, спорядився в Тихий океан з командою з 22 чоловік. І єдиною звісткою, можливо, пов'язаною з його таємничою долею, була звістка про буревій. Десь із місяць після відплиття той буревій шаленів над обмілинами Уолполу. З тих пір ніхто більше не чув про органавтів. Жодне відлуння не долинуло з морської пустелі. Кінець. Тихий океан – найпотаємніший зі всіх живих бурхливих океанів. Холодна Антарктика також уміє берегти таємницю, але вона більше схожа на могилу.
В тій потаємності криється відчуття благословенного кінця, який ми всі більш чи менш щиро готові прийняти, інакше як змиритися з думкою про смерть. Кінець – могутнє слово, яке виганяє з обителі живих примару долі, що навідує нас. Поки пульсує життя, живе й надія, це правда, але живе й страх. Не скажу, що шкодую за свій вчинок, не вдаватиму, що не сплю ночами, переживаючи цю історію, але не дає спокою мимовільна думка, що Джим так сильно перейнявся своєю ганьбою, тим часом, як важила лише провина. Я його не розумів до кінця. Не розумів. Я маю підозру, що він сам себе теж не розумів. Я помічав у ньому шляхетну уразливість, шляхетні почуття і прагнення, щось на зразок піднесеного, ідеалізованого егоїзму. Він був, дозвольте мені так висловитися, дуже шляхетний і страшенно нещасний. Ординарніша натура не витримала б такої проби. Вона мусила б із собою примиритися, зітханням, буркотом, а то й з реготом. А ще пересічніша натура лишилася б через свою тупість незворушною і ані трохи нас би не цікавила. Та Джим був надто цікавий, а чи надто нещасливий, щоб його кинути. Різкий, сильний гуркіт змусив мене підвести голову. Грім віддалився, і зненацька пронизливе і сліпуче сяйво впало на сліпе обличчя ночі. Рехтіли нескінченні спалахи, перекоти грому дужчали, а я все дивився на його чітко окреслену чорну постать. Після найяскравішого спалаху темрява зімкнулася з іще оглушливішим громом. А мої засліплені очі більше не розрізняли Джима, ніби його розірвало на шматки. Долинуло гучне зітхання, чиїсь несамовиті руки. Здавалося, шарпали кущі, розхитували верхівки дерев під нами, хряскали дверима, розбивали шибки в будинку. Джим увійшов до кімнати, причиняючи за собою двері, а я сидів схилений над столом, з тривогою, майже з острахом, я чекав, що він скаже. «Чи не дасте мені сигарету?» – спитав він. Не підводячи голови, я підсунув коробку з сигаретами. «Так хочеться курити», – пробурмотів він. Я стрепенувся. «Одну хвилинку», – сказав я. Він походив туди-сюди. Вже й по грозі почув я його голос. З моря, ніби сигнал небезпеки, долетів останній далекий удар грому. «Мусони рано починаються в цьому році», – спокійно зауважив він десь за моєю спиною. Я обернувся, щойно надписав адресу на останньому конверті. Він жадібно палив посеред кімнати, і хоча почув, що я заворушився, який ще стояв спиною до мене. «Ну ось, сяк так виплутався», – зненацька повернувся він. «Дещо сплачено, небагато. Цікаво, що далі?» Його обличчя лишалося незворушним, хіба що видавалося трохи темнішим і набряклим, ніби він затримав подих. Я дивився на нього і мовчав, а він силовано всміхнувся і вів далі. «Дякую за все. Ваша кімната така зручна для людини в скруті». В саду плющав і шурхотів дощ. Ринва під вікнами видавала звуки, до смішного схожі на чиїсь гіркі ридання, схлипи, на чиєсь голосіння, що час від часу спазматично уривалося. «Бодай якийсь притулок», – промимрив він і змовк. Спалах далекої блискавки вдерся крізь чорні вікна. Я розмірковував, як краще до Джима підступити. Не хотілося знову зустріти опір. Аж ось він коротко засміявся. «Ну, чим не волоцюга?» Кінчик сигарети жарів між пальцями. «Не маю жодної, жодної», – повільно вимовив він. І все ж дощ припустив ще дужче.
Коли-небудь неодмінно трапиться нагода знов повернути все. Неодмінно, прошепотів він виразно, втупившись очима в мої черевики. Я не знав, що саме він так палко жадав повернути, за чим так шкодував. Те втрачене, мабуть, годі було передати словами. Хоча, на думку Честера, все це пусте. Джим допитливо оглянув на мене. Можливо, якщо стане життя з незрозумілою злостивістю, процідив я. Не надто на це сподівайтесь. О, Господи, таке відчуття, ніби мені вже ніщо не страшне. В голосі його вчувалася похмура певність. Якщо вже ця пригода не доконала мене, він глянув угору. В мене майнула думка, що саме з таких, як він, і вербується величезна армія волоцюг та безпритульних. Армія, що скочується все нижче і нижче по найсмердючіших риштаках світу. Щойно він вийде з моєї кімнати, з притулку, як стане до лав цієї армії і почне марш до бездонної прірви. У мене, принаймні, не було ніяких ілюзій. І все ж не хто-небудь, а я, той, хто лише хвилину тому непохитно вірив у могутність слів, тепер боявся озватися. Так, людина, стоячи на слизькому, остерігається поворухнутись, щоб не впасти. Лише коли ми силкуємося допомогти іншому в скруті, помічаємо, які незбагненні, хисткі й оповиті туманом створіння, що поділяють з нами сяйво зірок і сонячне тепло. Здається, ніби самотність – жорстока й неодмінна передумова існування. Оболонка з плоті та крові, на якій затримується наш погляд, тане, коли простягаєш до неї руку, і залишається тільки мінливий, невпокійний і невловний дух, недосяжний для ока та руки. Я боявся втратити його, і через те мовчав, зненацька мене пойняло незбагненно сильне відчуття, що коли б я дав йому зникнути в безодні, то ніколи б не пробачив собі. Гаразд, дякую ще раз. Ви були незвичайно, бракує слів, незвичайно. Не знаю навіть, чим пояснити. Боюсь, я ще мало вам вдячний, але все те спало на мене так підступно, бо, по суті, навіть ви самі, він не знаходив слів. Можливо, докинув я, він спохмурнів. І все ж людина несе відповідальність. Він, мов яструб, стежив за кожним моїм рухом. Це правда, погодився я. Так, я витримав усе до кінця, і нікому не дозволю витикати мені. Нікому не подарую, він стис кулак. Отакий ви мені до вподоби, посміхнувся я, гай-гай, досить невесело. Він кинув на мене грізний погляд. Який я, то вже мій клопіт, додав він. Непохитна рішучість з'явилася і зникла на його обличчі, як скроменуща тінь. І ось він знову схожий на миле, славне, зажурене чимось хлоп'я. Він кинув сигарету. «Прощавайте!» Джим раптом заквапився, наче людина, що забалакалась, коли на неї чекає термінова робота. Потім секунд зо дві стояв нерухомо. Дощ лив, як з ринви. Не дощ, а потоп. Лив з нестримною приголомшливою люттю, викликаючи в уяві зруйновані мости, вирвані з корінням дерева і гірські обвали. Ніхто не міг би протистояти цьому могутньому бурхливому натискові води, що, сказати б, розбивалась, вируючи б об каламутну тишу, де ми знайшли ненадійний захисток, ніби на острові. Дірява ринва булькотіла, захлиналася, плювалася, огидно й смішно, хлюпотіла, мов плавець, який щосили бореться з життя. «Дощить», – зауважив я, – «а я…» «Злива чи сонце?» – почав він різко, урвав і ступив до вікна. «Справжній потоп!» – пробурмотів він за хвилю і притиснувся чолом до скла. «Ще й темно!» «Так, непроглядна темрява», – сказав я. Джим обернувся на підборах, перейшов кімнату і відчинив двері в коридор раніше, ніж я встиг скочити зі.
Розділ 17. Нарешті він увійшов, але, по-моєму, спричинився до цього більше дощ. І він саме вперіщив з нищівною силою, яка поволі зменшувалася під час нашої розмови. Джим поводився спокійно, стримано, як поводилася б маломовна людина, опанована якоюсь думкою. Я повів мову про матеріальний бік його становища. Мета була єдина – врятувати його від занепаду, загибелі і відчаю, які там, на сході, чатують на самотню, безпритульну людину. Я просив прийняти мою допомогу, наводив переконливі докази, і щоразу, коли я дивився на його замислене чисте обличчя, таке серйозне і юне, мені ставало тривожно. Мабуть, я не пособляю йому, а скоріше заважаю якомусь таємничому, незбагненному і невловному пориву його змученої душі. Гадаю, ви все ж будете і їсти, і пити, і спати під дахом, як звичайно, озвався я врешті роздратовано. Ви сказали, що не торкнетеся грошей, які вам належать. Як штурманові патни йому належала платня за 3 тижні й 5 днів. Звісно, це надто малі гроші, аби щось важити. Але що ви робитимете завтра? Куди рушите? Треба ж якось жити. Не про те йдеться, ледь чутно видихнув він. Я пропустив його слова повз вуха і далі боровся з тим, що вважав за докори сумління занадто витонченої натури. Міркуючи тверезо, ви б не мусили відкидати моєї допомоги, доводив я. «Ви не можете зарадити», – сказав він просто і м'яко. Я зміряв поглядом його доладну постать. «В кожному разі я можу подати допомогу тій частині вашої особи, яка видима. Що зроблю щось більше, не кажу». Не дивлячись на мене, він скептично похитав головою. Я розпалився. «Дали бі, це мені до снаги», – наполягав я. «Можу зробити навіть більше. І зроблю. Я вам цілком довіряю». «Гроші», – почав Джим. «Слово честі, ви заслуговуєте на те, щоб вас послати під 3 чорти», – вигукнув я з перебільшеним обуренням. Він здригнувся з несподіванки, усміхнувся, а я напосідав далі. «Річ зовсім не в грошах. Ви надто все спрощуєте», – сказав я, а собі подумав. «Здається, я влучив у ціль. А може він і справді не глибокий, попри все? Гляньте на цього листа». «Я пишу людині, до якої ніколи не вдавався з проханням. Пишу про вас, як про найближчого друга. Я беру на себе відповідальність за вас. І дали бі, якщо ви трохи поміркуєте, що це означає». Він підвів голову. Злива вщухла, тільки ринував за вікном, усе лила дурнячі сльози. У кімнаті було тихо, як у вусі. Тіні ховалися по кутках, чим далі від свічки, яка горіла рівним тьмявим полум'ям, схожим на лезо кинджала. «О, Господи!» – вигукував він, задихаючись. «Як це благородно з вашого боку! Коли б він зненацька показав мені язика, я, мабуть, не відчув би такого приниження. Отож я сказав собі, так тобі й треба. Не лізь, куди тебе не просять». Джим зблиснув на мене оком, але в його погляді я не помітив глузування. Він раптом зашарпався, ніби плескати дерев'яний блазень-маріонетка, якого смикають за шворку. Руки його знялися вгору, відтак опустилися, ляснувши по стегнах. Він змінився на очах, став зовсім іншим. «А я нічого не бачив», – вигукнув він, прикусив губу і насупився. «Який же з мене віслюк?» Сказав він дуже повільно, з перестрахом і зразу ж приглушено вигукнув. «На вас можна звіритися». Він схопив мою руку і відразу випустив. «А вже ж, це саме те, чого я, заникувався він. Потім, як завжди вперто, сказати по-слячому, понуро мовив. «Я був би тепер тварюкою, якби голос урвався». «Все гаразд», – сказав я, стривожений цим вибухом почуттів, крізь який прозирало дивне збудження. Я потягнув за шворку випадково, до пуття не розуміючись на будові іграшки. «Мені вже час іти», – сказав він.
«Господи, як ви мені допомогли? Це ж саме те...» Він глянув на мене розгублено, захоплено. «Саме те...» «А то ж це було саме те. 10 проти 1, що я врятував його від голоду. Від того голоду, який майже неминуче пов'язаний з пияцтвом. Та й край. Щодо цього в мене не було жодних ілюзій, але дивлячись на джі...»